Технології, що рятують життя. З початком повномасштабного вторгнення дрони для наших військових стали надійними помічниками. Для них навіть придумують позивні. У кожному підрозділі, у кожній групі є своя, можна так сказати, власна назва, той самий позивний, який з кожним завданням міняється. Це може бути як комар, як птах, так і зовсім по-різному. Мавіки, а також бойові комарі, птахи – це розвідувальні дрони, що рятують життя. Тому запаси цього розхідного матеріалу потрібно регулярно поповнювати. Дрони – це є майбутнє, технології, які потрібні як в розвідки до розвідки, так і в нищенні ворога через системи скидування саморобних вибухових пристроїв. Тому їх потрібно, щоб вони постійно були на запасі, постійно були так, як це, так дійсно розхідний матеріал. Міська рада працює за запитами військових. Цього разу на фронт поїдуть три залізних птаха, які виконуватимуть бойові завдання на східному напрямку. Ми постійно з хлопцями на зв'язку. Це, наприклад, цій військовій частині називати ми і не будемо. Це вже не перша передача. До цього ми передавали і коліматори, і побутову допомогу. Ми йдемо до своєї мети – нищити ворога, і це дуже хороше відчуття. Анастасія Ракоїд, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».